Кривий Рог – це Пхеньян. Це українські війська вбивають. Бачите, оце вам Кривий Рог. А що ні? Приїхали б російські танки на окраїну Кривого Рога, точно так же вийшли б з хлібом, солью. Це феномен, що тут не відбувалося якоїсь Криворозької Народної Республіки. Це просто чудо. За корупцію потрібно розстрілювати, розумієте? Стоїмость проїзду була б по 10 гривень, це для них було б благо. Страна воює, тисячі погибших, і нічого не міняється.